Зима, що нас змінила у ці дні, ми згадуємо Небесну Сотню. Після Революції Гідності минуло 3 роки. Для тих, хто був свідком трагічних подій, спогади і досі линуть слайдами у пам'яті. Сьогодні ми завершимо цикл матеріалів про наших земляків, які бачили події 2014 року на власні очі. Далі Валентина Гурова. Душа болить, мов вчора. В очах і сум, і біль, і злість. Згадаю всіх, кого розстрілювала свора. Ми сповідались в смерть, спромінюючи міць. Роки минають, ми живі і досі, та жодного чия рука вбивала всіх моїх братів по крові, не засудили на віка. Революція Гідності почалась 21 листопада 2013 року і тривала до лютого 2014-го. Народові урвався терпець, коли політичне керівництво країни відійшло від законодавчо закріпленого курсу на європейську інтеграцію, а тим паче після того, як мирний мітинг студентів було розігнано силою. Жалі вже к стіні, і назад ходу нету, треба щось робити, тому що далі не може так продовжуватися. Любая революция, любой Майдан происходит, когда угнетают свободу. Вначале мы были за Евросоюз, вступление, но потом это уже было пиковое, когда избили студентов, которые мирно митинговали. Чувство справедливости объединяло нас всех. Ненависть к власти. Першим поштовхом до виходу за мирні межі протистояння стало підписання 16 січня Верховною Радою України диктаторських законів. Тоді з'явились перші заклики до негайного збору та опору злочинній владі. Лучиться одне, що хто як не я, і інших варіантів нема. Треба їхати, треба підтримувати, треба виходити. И это вот был первый день, когда пролилась кровь на Майдане, когда я видел эту, то есть у меня тоже очень много снимков, фотографий, эту молодежь, которая готова идти до конца, то есть первые коктейли, первые взрывы в пакеты, тогда вот пошли первые поджоги автобусов, машин. Після того були перемир'я, та Майдан залишався в стані готовності. Люди спілкувались, грілись біля бочок з вогнем та були єдиними. Все це було від душі, то есть какое-то було общее единение. Очень поражало это массовое пение гимна каждый час. На Майдані було заведено петь гимн. Наступною владою під час протистоянь, мабуть, від страху було швидко змінено командування силовиків та призначено антитерористичну операцію. Не дивлячись на силовий розгін мітингарів, кияни та приїжджі до столиці рухались до центру міста на допомогу протестувальникам. Дуже цікавий момент той, що фактично всі, хто були на сцені, вони всі повтікали, кого там раненого вже понесли, кого там палець прищемили. У кожного з тих, хто був там, на Майдані, залишились свої спогади, свої історії та свої герої, які йшли на все заради України. Коли ці два хлопці на так повному серйозі от розмовляли і з повним внутрішнього розуміння, чого він туди йде, для чого він туди йде, і що, а хто як не він. Це спогад Євгенії Матийчук про 19-річного Устима Голоднюка, який загинув під час розстрілів 20 лютого. Останні слова, які він написав на своїй сторінці в соцмережі,
рабів до раю не пускають. Мені здається, що от за рахунок от таких хлопців і трималася от така, знаєте, головна така енергія Майдану. Спогад кожного учасника Революції Гідності важкий, проте сповнений розуміння, заради чого українці йшли на це. Бачив тих самих строительных рабочих, про которых рассказывали, что они были в помещении, в здании, когда их выгнали, раздели голых и стреляли в спины. Помню тоже, что на носилках несли, и они были раздеты, на спине были видны следы от этих резиновых пуль. За молодь было дійсно страшно. Вони не розуміють наслідків і так далі, тому, але борються за свою свободу, і це радує, я відчував завжди, що Україна ніколи не буде рабською державою. Минуло 3 роки з моменту загибелі тих, кого згодом об'єднали у Небесну Сотню. До неї увійшли люди з обох боків перекат. Винних в розстрілах так і не знайдено та не покарано. Можна все-таки требовать от правительства и, в частности, от прокуратуры, чтобы провели до конца это расследование, кто были те самые люди, которые третья сторона вела огонь по сотрудникам и по митингующим для обострения провокации, на что это было все рассчитано. Для кожного українця Революція Гідності не минула безслідно. Тим більше в той час, коли Україна всіма силами продовжує боротьбу за свою незалежність та єдність. Однозначно, люди, я думаю, що тоді і зараз продовжують розуміти, що це наша країна, і тільки від нас самих залежить, в яких умовах у цій країні будемо жити. Ми задаємо правила гри, ніхто за нас, а ми. Події Майдану назавжди залишаться показовими і матимуть відлуння в серцях українців. А жертва Небесної Сотні не буде даремною. Та якими б не були Майдани в майбутньому, найголовніше – не допустити пролиття крові знов. Валентина Гурова, Богдан Іванов, Олександр Попов, Андрій Заворотній, Артем Клименко. Спеціально для «Крапок над і».